спеції з давніх-давен славились своїми цілющими властивостями. Ними не тільки покращували смак страв, але й лікували від різноманітних захворювань. Сьогодні і ми розповімо про цілющі властивості деяких спецій, які варто включити до свого раціону восени. Вони зігрівають, зміцнюють захисні функції організму, природним чином прискорюють метаболізм. І до того ж, покращують настрій. Отож, кориця, ваніль, гвоздика та зірковий аніс – це ті спеції, які заспокоюють, знімають стрес, дарують відчуття захищеності та комфорту. Використовуються не лише для приготування випічки, а й чудово доповнюють м'ясні страви. Пропонуємо спробувати неперевершений рецепт. Додайте дрібку кориці до стиглого банану і отримаєте бездоганний десерт, нагадує смак вершкового морозива. Йдемо далі. Чилі, каєнський перець, імбир. Ці продукти підвищують рівень ендорфінів. Специфічна реакція організму на спеції викликає жар, який сприймається мозком у вигляді болю та компенсується рекордною кількістю гормонів щастя. Тому вогняні спеції допоможуть уникнути осінньої депресії. Куркума – це природний антидепресант та знеболюючий засіб. Такого висновку дійшли індійські вчені. Під час досліду було встановлено, що діюча речовина куркуми долає пригнічений стан ефективніше хімічного аналога флуоксетина. Куркуму можна додавати до улюбленого чаю, фруктових смузі та страв з рису.